Спортивний клуб «Персея» сьогодні представляє Вікторія Чаленко. Займається цим видом спорту 3 роки. Гімнастка вже виконала половину програми, підготовлену для чемпіонату. Залишається номер з її улюбленим предметом – обручем. Якщо красиво його перемотати, то коли його підкидаєш, він гарно переливається і сам гарний предмет. Підтримати Вікторію сьогодні прийшла мама Ганна Чаленко. Говорить, донька мріяла з дитячого садка займатися гімнастикою. Вона дуже старалася, не все в неї вийшло, але вона дуже нервує. Ну нічого, це спорт, характер треба закаляти спортивний, тому думаю, що далі все буде добре. Готується до виходу на майданчик та представить дитячо-юнацьку спортивну школу номер 3 Єлизавета Ващенко. Сьогодні її програма складається з виступу без предмета, з булавами та обручем. Я люблю найбільше виступати з булавами. Мені подобається підкидати їх, всілякі оберти робити. Судитимуть спортсменок бригади суддів за критеріями – складність вправи та предмету, рівновагу, оберти, потрапляння у музику, артистичність тощо. Гімнастки повинні виконувати всі одну і ту ж саму програму. Тобто в гімнастиці є вправа без предмета, скакалка, обруч, м'яч, булава і стрічка. І от саме так повинні проходити змагання. Спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву «Надія» сьогодні на своєму паркеті зібрала майже 100 гімнасток з Миколаєва. Президентка Федерації художньої гімнастики Миколаївської області Лілія Дратман говорить, в місті наразі немає іншої зали для змагань, яка відповідає міжнародним нормам. Мріємо, кожного разу це кажу, про свою здорову, огромну спортивну залу з високою стелею, яку нехай побудують у нашому рідному місті. Тетяна Макушева, Олександр Гресь, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.